Вітаю, друзі! Це я, Олександр Палій, історик і політолог. І сьогодні я поговорю з вами про наші воєнні відносини з Росією. Скільки вони тривали, ці конфліктні відносини, чому ці конфлікти виникали, і скільки, відповідно, вони ще триватимуть. Я думаю, що ця тема дуже цікава для нас усіх, тому що від цього перебігу, цього конфлікту залежить дуже багато. Отже, що ми маємо? Нам дуже довго розповідали, що ніяких конфліктів у нас з Росією ніколи не було. От, і розповідати це можна було тільки тим, хто абсолютно нічого не розумів в історії. Насправді цих конфліктів була достатньо велика кількість. Більше того, деякі з них були дуже тривалими і практично перманентними, тривали століттями. Але почнемо спочатку. От, вихід предків росіян на історичну арену прямо пов'язаний з підкоренням Києву. До того там мешкали переважно фіно-угорські племена, майже суцільно. Вони вже доходили до якогось історичного етапу. Я говорю про 10 століття саме, фактично про перше наше зіткнення з предками росіян. Вони доходили до якогось історичного етапу, у них виникали фортеці, ніякої писемності, що зрозуміло, не було. Вони були суцільно язичники. І от у 964 і 966 роках київський князь наш Святослав Хоробрий з Оселедцем, от якого зараз росіяни намагаються не визнавати його Оселедець, розповідати, що то списано візантійським, значить, свідком. Цей опис списаний Затилою. Ну, коротше, до чого тільки не вдаються росіяни, щоб показати, що цей перший князь, який їх підкорив, фактично, що він не український. І от у цих 964-966 роках фактично Святослав Хоробрий підкорив плем'я В'ятичів, рід, точніше, В'ятичів слов'янський, який виселився туди десь років за 50, а можливо за 100, до того у Залісся. І платив там данину хазарам, змішався з Узаліссі з місцевим фідоугорським населенням. Київський князь наказав цим В'ятичам припинити платити данину хазарам і давати її Києву. Тобто дах такий змінився відтоді. І, власне кажучи, через 15 років після цих подій В'ятичі повстали проти вже не Святослава, а проти сина Святослава Володимира. В той момент, коли там в Києві відбувалася зміна влади, вони повстали, але оцей самий Володимир придушив це повстання і наклав на них данину від плуга, тобто від кожного домогосподарства. Таким чином, я ці конфлікти не розділяю, це по суті один конфлікт. Ще одна частина предків, не те, щоб навіть росіян, а швидше білорусів, але тим не менше, це були радимичі. Вони аж на крайній частині російської території, на кордоні з білорусами вони мешкали. І на цих радимичів також наклав Володимир, навіть не сам Володимир, а його воєвода, якого звали Вовчий Хвіст, данину. Через те, що, як пише літописець, значить, у війську русинів народилось прислів'я, що вони, мовляв, втікають від вовчого хвоста. Чому від вовчого хвоста? Тому що це здійснював, власне кажучи, воєвода Володимира Великого Вовчий Хвіст. Це така історія в літописі збереглася. Напевно, це якесь таке фольклорне розуміння тих наших відносин з цими племенами, які складались на той час. Ну і говориться, що ці радимичі, Русь на них наклала данину, що вони зобов'язані були здійснювати перевіз через Дніпро. Отже, про братерство з предками росіян наш літописець в ті часи абсолютно не здогадувався. І Нестор, наприклад, Печерський, Чернець, так описував В'ятичів і Радимичів на противагу київським полянам. Що поляни, мовляв, мали звичай своїх предків тихий і лагідний, і поштиюсь до невісток своїх, і до сестер, і до матерів своїх, а Радимичі і В'ятичі один обичай мали. Жили вони в лісі, як ото всякий звір, їли все нечисте, і срамослів'я в них перед батьками і перед невістками.
Тобто, фактично, ніякого такого толерантності, як то кажуть, тут не демонструвалося, а говорилося все, як відчував цей літописець полянин. Ну і процес рамослів'я по нинішній Росії, видно, що щось вони з тих часів та успадкували, тому що іноді там бувають і в присутності батьків матюкаються, точніше не іноді, а це достатньо часто трапляється. Тобто історія – це така річ, яка нам пояснює, де що взялося. Але це такий конфлікт, він був не те, що локальний. Я думаю, що примус до сплати данини він був серйозний, але і позначився двома повстаннями, зокрема, і цих в'ятичів. Але він, так би мовити, закінчився накладенням данини і все. Друга історія – це, власне кажучи, розгром київським князем Ізяславом Мстиславичем, засновника Москви Юрія Довгорукого. От вони між собою були один племінник Ізяслав Мстиславич, а Юрій Довгорукий – це син Володимира Мономаха, але найменший син. І от повелась така традиція, що найменших синів засилали на ту ділянку, якої було не жалко. Ну і заслали цього Юрія Довгорукого аж у Залісся. От. Фактично ця війна Ізяслава Мстиславича з Юрієм Довгоруким стала центральною подією Східної Європи середини 12 століття. Тому що Юрій Довгорукий співпрацював з головним ворогом Русі на той час, половцями, і був одружений з донькою половецького хана. І його, оце Володимиро-Суздальське князівство, яке він очолював, акуратно вкладалося в кордони фіно-угорського племені Мері. Тобто оце Володимиро-Суздальське князівство фактично було протодержавним утворенням племені Мерія на чолі з Слов'янсько-Варязькою династією і з цим Юрієм Довгоруким. І київське військо завдало цьому Юрію Довгорукому цілу низку поразок. Він, судячи з усього, був достатньо таким напористим князем, дуже прагнув до Києва, але всілякі інтриги, безліч всіляких там таких підступів робив, але все безперспективно, так би мовити. І десь між цими подіями всіма він чи то заснував сільце Москву, чи просто відзначився в тому сільці Москві. Ну, тим не менше, його відзначають як засновника Москви. Хоча достеменно це не вказано. Просто указано, що він відвідав населений пункт Безкняжий в ті часи, в 1147 році. Ну, але оці битви тривали паралельно з київським князем. І під час однієї з них його син Юрія Довгорукого втік від самого звуку сурм київської дружини. Тобто вони підступили під Білгород. Це Білгородка нині під Києвом. Засурмили і, значить, він дав, як то кажуть, драпака, це його син. У 1151 році Юрій Довгорукий спробував переправитись через Дніпро, щоб повернути собі столицю. І від гирла Десни до сучасного річкового вокзалу в Києві ріка була, як пише літопис, вкрита броньованими кораблями і човнами. І кругова оборона з валами розтягнулася на 10 кілометрів у довжину. Але на берегах Либеді, ми це знаємо, де ця річечка проходить приблизно через все, через весь Київ тягнеться, військо Юрія Довгорукого була розбита. І от далі на Перепетовому полі, це між Білою церквою, рікою Стугною і містом Фастовом, залишки війська Юрія Довгорукого знову були розгромлені. І після цієї поразки літопис повідомив дуже цікаву історію, що син Юрія Довгорукого Андрій Боголюбський випросив у отця піти наперед до Суздаля, кажучи: «Осе нам, отче, тут в руській землі нема ні раті, нічого». Тобто Суздаля, до Суздаля він хоче, а в руська земля – це щось зовсім інакше. Чого в них не виходить в цій руській землі? Нічого. І як безліч інших літописних згадок, ця згадка ясно вказує, що Суздаль в 12 столітті не була ніякою Руссю, а навпаки з Руссю воювала. І в 1152 році Юрій Довгорукий знов спробував вирушити на Київ. Однак, лише почувши про наближення війська Ізяслава, половці залишили Юрія Довгорукого, і потім він сам утік. Але потім, після цього всього, Юрій Довгорукий, після смерті Ізяслава Мстиславича, все-таки
утверджується на київському троні, але недовго. І він там побув трошки і помер. І нібито були такі натяки, що він помер після якоїсь паятики у київських бояр, що, мовляв, вони його отруїли. А теоретично це могло бути, тому що він був дуже непопулярний в силу свого союзу з половцями. Ну і, відповідно, дружина половчанка, діти наполовину половці, які фактично Київ розглядали як ворога. І в зв'язку з цим це зовсім не виключається. Якісь там проводили аналіз Юрія Довгорукого Кістяка, чи був він отруєний, там, свинець там, чи щось там знаходили. Ну, коротше, така історія якась дуже мутна. Я так зрозумів, що однозначної відповіді вони на це питання не дали. Третій конфлікт – це дуже відомий конфлікт, коли син Юрія Довгорукого, Андрій Боголюбський, фактично дуже сильно погромив Київ. І зробив йому такі руйнування, які при інших захопленнях, при зміні там князівського престолів, при зміні князів ніколи не відбувалося. Ну, принаймні, ні до того, ні аж до монголо-татар такого не відбувалося з таким розгромом, який у нас в літописі дуже яскраво описаний. Це означає, що він бачив, що наша столиця чужа йому. Тобто він чужинець, він перший великорос, це Андрій Боголюбський. І він фактично перший Володимир-Суздальський князь, який не захотів бути київським. Це середина 12 століття, тому ми можемо сказати, і це буде не перебільшення, що російської такій протодержавності вже 800 з гаком років. Не так і мало. Хоч вона тоді й так не називалася, більшість там того населення тієї Володимиро-Суздальського князівства на той час ще становила міря, в містах говорили слов'янською, в селах швидше за все мірянською. Ну, коротше, таке. І він був син доньки половецького хана Аєпи. Ну, і мав характерну зовнішність, цей Андрій Боголюбський, азіата-степовика. Якщо ви подивитесь на його реконструкцію його черепа, радянський вчений Герасимов провів, з його поховання, з його кістяка, і достеменно встановлено, що він, тому що він був ну, під час заколоту, відповідно, убитий, і на ньому знайшли на тому кістяку відповідні характерні поранення. Ну, коротше, це був Андрій Боголюбський, його відновив цей Герасимов, Юрій Герасимов, радянський вчений. І ви побачите, що це азіат азіатом. Я дам посилання на його цю реконструкцію. І от у 1169 році військо, спрямоване Андрієм Боголюбським, після трьох днів запеклих боїв на мурах Києва, обійшло захисників міста з тилу через гору Юрковицю. І завдяки зраді турків і берендеїв, ну чи зраді, чи слабкості, захопили Київ. Це так наш літопис пише. І літопис фактично називає оцих суздальців, муромців, рязанців і так далі, оці всі залісся поганими, тобто язичниками. І вони дуже сильно погромили, справді, Київ. І давайте от я процитую літопис. «І не було помилування нікому, і ні звідки. Церкви горіли, християн вбивали, а інших в'язали. Дружин вели в полон, селеміць розлучаючи з чоловіками їх. Діти ридали, дивлячись на матерів своїх. І узяли вони майна множину, і церкви оголили від ікон, і книг, і рис, і дзвони з церков познімали. І був у Києві серед всіх людей стогін, і туга, і скорбота невтішима, і сльози без перестання». І треба сказати, що перед цим Андрій Боголюбський, в нього була така прізвисько Китай. А чому Китай? Тому що він в Китай-городі, у Києві, там де Китаєва пустинь зараз, фортеця стояла, ну і він там жив. Від людьком він в Київ не дуже любив. Ну і відповідно кияни теж його як половця не любили. Як наполовину половця. І він під час однієї з своїх втеч з Русі, він викрав з Вишгорода ікону Вишгородської Богоматері, яка зараз називається Владимирська Богоматір, яка називається, вважається в Росії великою святою, святинею. А от яку вони обносили навколо міста, ну коротше, вона позначилась якимись чудесами там багатьма. І перше чудо під час цієї викрадання було записано в російських джерелах, що, мовляв, йому, цьому Боголюбському, у вісні явилась Богоматір і сказала, що далі мене не вези.
І він зупинився і на тому місці, де відповідно зупинився, почав будувати і залишив там ту ікону. Тобто він був переляканий, мовляв, цим. Ну, це така збереглась історія. Не знаю, наскільки вона відповідає тому, що було насправді, але в цих церковних записах вона існує. І що було далі після цього розгрому Києва 1169 року? Андрій Боголюбський почав виганяти князів із Київської династії, тобто із нащадків Мстислава Великого. Мстислав Великий – це брат, виходить, Юрія Довгорукого, але найстарший брат. І от по цій найстаршій лінії йшли київські князі, а по найменшій лінії Юрія Довгорукого пішли суздальські князі. І от він почав виганяти цих князів Київської династії із різних їхніх вотчин. І він спробував вигнати, організував похід на Романа Мстиславича, майбутнього засновника Галицько-Волинського князівства, який тоді був якраз у Новгороді. І він йому спробував його звідти вигнати, і пішло його військо в лютому 1170 році, а Роман вщент розбив цих суздальців. І це в Новгороді вважалось великою-великою перемогою, великим щастям. Всі, там багато ікон, багато церков було намальовані в Новгороді з приводу цього побиття засновником Галицько-Волинського князівства, майбутнім ще засновником Романом Мстиславичем, оцих суздальців. І в полон їх було захоплено стільки, що їх продавали, як писав літопис, по дві нагати. Одна нагата дорівнювала одній 20 гривні, тобто по 10 за гривню. А коняка така була по тоді десь бойовий кінь, 3 гривні коштував. Виходило, що по 30 суздальців за одного коняку продавали. Ну, коротше, дешево вони тоді йшли після цього розгрому, який вчинив майбутній Галицько-Волинський князь, засновник Галицько-Волинського князівства. І віддалі відзначився Мстислав Хоробрий. Це такий найбільш відомий і улюблений князь в тогочасній Україні. Він теж із цієї ж київської династії. І він що зробив? Наказав поголити по слові суздальського князя голову й бороду. І от Андрій цей суздальський розлютився, зібрав в похід на Київ 50-тисячне військо у складі суздальців, рязанців, тобто мордви рязанців, та інших. І це найбільше військо, про яке взагалі згадується у наших давніх літописах – 50 тисяч. Ще там на Візантію ходило, десь приблизно таке ж велике. Фактично одне з двох найбільших військ, які взагалі в наших літописах згадуються – 50 тисяч. Ну, в ті часи рицарських дружин невеличких це було справді багато. І от суздальці обложили князя Мстислава Хороброго у Вишгороді, в нашому Вишгороді. Ви знаєте, що він не дарма називається Вишгород, на високій горі розташований над Дніпром. І що там відбувалося? Відбувалася облога, теж так щедро описана нашими літописами, дуже, що князі поту много утерли і так далі, що вони постійно ці штурми суздальців відбували з фортечних мурів. А далі що? А далі сталося таке, що до суздальців прийшла чутка, що до них наближається луцький князь. Луцький князь теж із цієї київської династії, і відповідно, що як союзник Мстислава Хороброго. І союзник цієї київської династії Ярослав Ізяславич. І ці суздальці взимку, в грудні місяці, починають панічно втікати серед ночі, десь до них чутка прийшла, і починають втікати через Дніпро. Почувши про наближення цього луцького князя. Це після 9 тижнів боїв. Тобто вони фактично почали відкочуватися. Наштрикнулись на серйозний спротив. Як тільки побачили, що він серйозний, зразу в них войовничий пил, так би мовити, пропав. А після цього чутка, і все, і побігли. І наш літопис пише, що так, вони відійшли, значить, гордими прийшли, а побитими відійшли, і, коротше, що їх позахоплювали там безліч цих полонених і так далі. І от незабаром після Вишгородського розгрому, який стався в 1173 році, нагадую, оця історія така непевності в Києві,
між 1169 розгромом Києва і 1173, коли все повернулося на свої круги. Ці 4 роки це фактично були такі напівокупація. То наші князі, то ще якісь князі. То така історія. І цей Андрій Боголюбський у себе був там незабаром після цього Вишгородського розгрому, убитий в самому місті змовниками, які повстали проти його тиранії. Серед змовників були яси, тобто сатини, і ще там різні, придворні. Коротше, він стратив брата когось із своїх придворних, я вже точно не пам'ятаю кого. І після цього, відповідно, вони повстали. І, що цікаво, оплакувати його залишився якийсь придворний з Києва, дорікав йому якийсь Кузьмище киянин, який, відповідно, там дорікав цим убивцям і так далі. А добив суздальців ще пізніше, оцю спробу Суздаля поперти на Київ, ще один український князь в київській династії, це аж у 1216 році в битві на ріці Липиці. Мстислав Удатний разом із військом, приведеним із Київщини, та новгородцями, знов-таки новгородцями, які були дуже міцно прив'язані до Києва в той час, він знов наголову розбив суздальців. І суздальський князь Юрій Всеволодович, бачите, ім'я українське, Всеволод, та його брат Ярослав, майбутній батько Олександра Невського, як повідомляв літопис, тікали в одному спідньому одязі. І в паніці загнавши 7 коней та залишивши на полі бою майже все військо. Тобто цей батько Олександра Невського примчав до фортеці, відповідно, в своє місто, залишивши все військо, змінивши коней стільки. І після цієї битви на річці Липиці Володимиро-Суздальське князівство фактично розпалося на уділи і вже не становило серйозної якоїсь загрози інтересам Києва. Вже не могло втручатися в справи Русі. І цього Мстислава Хороброго, який розгромив, церква визнала святим. Який Мстислава Удатного – ні. Чим цікава ця історія на Липиці, цього воєнного конфлікту? Тим, що була свого часу знайдена кольчуга і шолом цього батька Ярослава, Олександра Невського, який втікав з цієї Липиці, воно акуратненько було під кущем складено, і її фактично знайшла, під кущем, там кущ просто виріс. Після того знайшли цю кольчугу, це скільки пройшло, 1200-1800, 600 років. Через 600 років, трошки менше, знайшла якась там кріпачка, яка навколишніх лісах ходила. Це битва Липиці, це там на півночі біля від Новгорода, трошки на схід. І, відповідно, знайшла цю шолом і кольчугу. Є документальний доказ того, що вони втікали справді без, роздягнувшись. Напевно, щоб їх ніхто не дізнав, не впізнав по дорогих цих латах. От така була історія. Тобто Русь і Київ відстояв себе, зміцнив свій вплив на півночі, в тому числі в Новгороді і Смоленську. Ці землі вони фактично до Київського великокняжого столу прив'язані залишилися. В принципі, на час монголо-татар ми вже бачимо, Київ знов потужний, великий. І монголо-татари ж, коли прийшли в 39-му році в Україну, 1239-му, то вони практично рік стояли і не наважувались штурмувати Київ. Вони дуже довго стояли в видимості Києва. То він ще був дуже потужним містом з серйозною фортецею. Отже, що далі? Далі, це ми вже 3 конфлікти проаналізували. Далі з 4 по 10 конфлікт були так звані литовсько-московські війни. Їх було цілих 7. 1368, 1372, 1406, 1408, 1487, 1494, 1500, 1503, 1507, 1506, 1508, 1512, 1522, 1534, 1537, і там ще далі була війна, відповідно, Лівонська.
Тобто у всіх цих воїнах, які тривали, підкреслюю, ну практично 200 років, у всіх у них було безліч походів, пустошень московитами, наших українських земель, ну і пустошень Московщини теж було чимало. Особливо в 1368-1372, коли фактично литовський князь списом двері Москви, ворота Москви, так би мовити, брав. І що цікавого в цих конфліктах, що Московія вже починає натравлювати на Україну татар. Тобто вони їм гроші платили, а татари, відповідно, кримські, починали здійснювати походи на Україну. Під час одного такого походу було розграбовано Київ, а під час другого такого татарського походу, спільно, ну, без Москви, але за їхньою намовою, було в тому числі вбито київського митрополита. Це 1492 році, 90-92 роках. І, ну, фактично, Москва вже дипломатію задіює і підкуповує татар, натравлює їх на Україну. Ну, така історія була. 1482, наприклад, вони розграбували Київ, а 1497, під час чергового татарського набігу, здійсненого за намовою Москви, татари аж поблизу міста Мозиря в Білорусі, це аж куди вони дійшли, уявіть собі, вбили київського православного митрополита Макарія. Але під час цих воєн було багато і перемог Литви. Литва хоча відступала, особливо в 1500-1503 роках, вона дуже багато втратила. Там левову частку території дуже серйозно. Але і навіть після цього Литва в окремих битвах залишалась дуже потужною. І от, наприклад, 8 вересня 1514 року поблизу міста Орші на території Білорусі 80-тисячне московське військо натрапило на 35-тисячне військо Великого князівства Литовського і Руського, тобто, ну, в тому числі за участю українців, очолюване князем Костянтином Острозьким. Це наш князь із династії Рюриковичів, як кажуть, ну, з нашої князівської династії. От, і він взагалі ключову роль там відіграв у цій перемозі, головнокомандувач литовських військ. І взагалі він дуже і дуже був потужний воєначальник, дуже недооцінений. Тому що велика частина заслуги того, що наша країна жива і до сьогоднішнього дня, це в його часи. Тому що в ті часи були атаки дуже потужні з боку татар і дуже потужні з боку Москви. І всі він їх зупиняв і вщент їх громив, так би мовити. Навіть був і в полон потрапляв, до речі, до московитів, потім там втікав. Ну, коротше, дуже такий видатний князь цей Костянтин Острозький. От. Оце вся битва дуже добре описана у Герберштейна Сигізмунда. Це австрійський посол, посол Священної Римської імперії до Московії. І він все це дуже розписав, дуже добре. У нього є в його книжці. Отже, вже 10 конфліктів. 11-й – це коли під час Ліванської війни українські козаки вже брали безпосередню участь в цій Ліванській війні. Зокрема, допомагали військам польським, спочатку Великого князівства Литовського, на яке напала Московщина, а потім уже й Польщі, тому що в 1569 році сталася унія, Люблінська унія, між, відповідно, Польщею і Литвою. Вона перетворюється вже практично на єдину країну. І наші українські землі раптом були литовські, і раптом стають польськими. Ну, князі наші закінчилися в 1471 році, князі київські і волинські трошки раніше. Тобто, фактично, рештки державності були знищені ще за часів Литовського князівства. Наша така автономна державність. І, звичайно, що це серйозно підкосило Литву, тому що люди почали її розглядати вже як не свою країну, а як чужу, яка присилає якихось намісників, своїх князів немає, відповідно. Ну, коротше, це захитало серйозно позиції Литви. Але, тим не менше, от Костянтин Острозький все ще був лояльний, і він, відповідно, громив цю і московитів, і татар дуже сильно. 1527 рік – це розгром татар під Каневом. Там скількись там багато тисяч. Коротше, зупиняв і дуже потужно громив це все.
Але от в цій Ливонській війні 1558 році оцей князь-садист, великий князь московський Іван, так званий Грозний, напав на Литву. І Литва мусила під цю всю історію, значить, входити в унію з Польщею. Але цей цар-садист Іван Грозний, якого московити з радістю, чи не з радістю, ну якось терпіли, коротше, повного маніяка, типу пахляща Дракули, напевно, набагато. Вони його терпіли десятиліттями, мабуть, 40 років. Всі його вибрики. І, значить, він позначився таким самим садизмом і в цій Лівонії, тобто в Прибалтиці. Там вщент поруйнував все, але в результаті до битви підключилися Польща і українські козаки, і виявилось, що його опричники страшні були лише для беззбройних людей, а насправді боягузами проти справжнього війська. І зрештою кримський хан, який після захоплення Астрахані і Казані, він різко став проти Москви, хоча до того був за Москву. І оцей кримський хан в 1571 році вщент спалив Москву. Це ще одна історія. Тобто 1569 рік московити спалюють Новгород вщент підступно, підкравшись там, вбиваючи всіх по дорозі. І знищили Новгород фактично від 80 до 90% людей. Ну, був такий радянський історик Кобрин, дуже компетентний. Він написав, що в деяких п'ятинах, він знайшов відповідні документи, в деяких п'ятинах, областях Новгорода було 90% всіх дворів, де не залишили жодної людини. Тобто, грубо кажучи, десь 95% в деяких п'ятинах було вбито людей московитами в Новгороді. І, ну, а взагалі він оцінював 80% вбивства населення Новгородом саме Іваном Грозним. Але через два роки навідався в Москву кримський хан і вщент спалив Москву. І повідомляється така історія цікава, що московити забрали оці дзвони з церков, в Новгороді і повісили на опричному дворі в Москві. І вони там під час цієї пожежі, яку влаштували кримські татари, він, ці дзвони розплавилися і стекли. Тобто така була велика пожежа, що як повідомляли тоді сучасники, що не було до чого прив'язати коняку, тобто не на всю Москву цю дерев'яну. Ну, коротше, така історія. В цій Ливонській війні в результаті всі ці опричники страшні для свого населення, страшні для мирних людей, вони в результаті програли. Ну і українці там теж доклалися до того, щоб вони програли. Потім історія, вже 12-й конфлікт, це коли Лжедмитро І в 1604 році пішов на Москву. І це Лжедмитро. Він сказав, що він син Івана Грозного, якого там пізніше, якого вбили, швидше за все, шуйським організовано було, коротше, там. От. Ще шуйський, Годунов, коротше, отака, всі там ці історії. І оцей Лжедмитро пішов, вирушив на Москву. І частина українців до цього всього історії доєдналася. Чому вони доєдналися? Тому що їх запросили донські козаки. І фактично, ну як по такій козацькій вольниці, вони туди пішли. Ну, напевно, пам'ятали ще ці історії, як Москва натравлювала кримських татар на Україну. Пам'ятали оцю історію цих воєн постійних литовсько-московських, в яких українські землі, особливо Сіверщини, пустошились дуже сильно. Сіверщина в той час була московитами дуже сильно спустошена. Навіть не тільки та територія, яка належить зараз Україні, але й та територія, яка зараз належить Московщині. Тобто там зі Стародубом і ті всі регіони були дуже сильно під час тих воєн спустошені. І от в результаті це 15-тисячне військо Лжедмитра І під Новгород-Сіверським
розбиває 50-тисячне військо московитів, тобто втричі менше військо, фактично набране з козаків донських, запорозьких, але також і з, ну, з якихось там втікачів московитів. Коротше, вони розгромили цих військ московитів. Потім леже Дмитро, відповідно, утверджується там в Московщині. Інша історія, це знов за цими такі війни серйозні відбувалися навколо. От, потім новий став уже претендент на московський трон, це Лже Дмитро ІІ, який так само сказав, що це він справжній Дмитро. І також знов-таки ходив на Московію. І в війську Лже Дмитра основна частина – це місцеві московити і донські козаки, але також були загони запорожців. І от вони, наприклад, дуже доклалися в битві під містом Болоховим. Нині це південь Росії, Орловська область. Там в тій битві було 3 тисячі запорожців і фактично розгромили московитів. Оцей один з українських князів, Роман Ружинський, фактично керував цим Лже Дмитром ІІ, самозванцем. Він був, ну, вони його використовували просто як таран цього Лже Дмитра. Ще одна історія, так тоді ж, в ті ж часи, я вже не розділяю це як якісь окремі битви. Це, ну, один фактично конфлікт. У червні 1610 року в битві під Клушиним 7-тисячне польсько-українське військо розгромило 35-тисячне військо московитів, а також загони шведів і європейських найманців, які діяли в союзі з Москвою. І все потрапило. Московський обоз, скарбниця, артилерія, прапори, клейноди, включаючи шаблю булаву самого царя Шуйського, все потрапило до полону. І фактично, як літописи московські передають цю історію, дуже цікаво, що московити оці втікали через місто, через Москву. І їм дорікали, чого ж ви біжите, чого ж ви втікаєте? А вони якось так несуразно все відповідали, мовляв, іди сам воюй. Ну, коротше, двічі такі були історії, це вони всі щедро описуються нашими літописами. Потім була оборона Кремля від, відповідно, польським загоном від московитів. Знов-таки конфлікт величезний, коли московити намагалися витравити польський гарнізон. Всього-навсього 6-тисячний польський гарнізон, але зазнали від нього колосальної поразки. Фактично Москву вони спалили, ці поляки. Оці 6 тисяч крихта, яка сиділа там, відбивалися, але зрештою їх московити голодом взяли і випроводили з Московщини. Я це не кажу, тому що в тому конкретному випадку, в цьому в облозі Кремля, там наших було не так багато. Тобто там в основному поляки були. Сиділи. Ну, трошки литвинів, можливо, трошки українців, але так не артикульовано. Запорожців там не було. Але що було? У 1618 році 20-тисячне українське військо здійснило марш Московією на підтримку польського короля. А чому? Тому що московити ж перед тим обрали собі короля поляка, коли, ну, польського короля, королевича Владислава. І, відповідно, а потім зробили проти нього повстання, почали вбивати всіх поляків і, відповідно, загнали польський цей гарнізон в Кремль. Ну і польський король каже, ну ви ж мені присягнули, московити, все, значить, Московщина моя, ну і поперся туди. Ну і попросив запорожців. А це якраз був гетьман у нас Петро Сагайдачний. І в запорожці, треба сказати, в цій війні 618 року здійснили дуже великі досягнення воєнні. Захопили понад два десятка фортець. В районі Серпухова розбили такого ізвісного московицького князя Дмитра Пожарського. Розтрощили московитів біля переправи через Оку. Це така була ключова переправа, тому що нею татари фактично вдиралися на Московщину. І з 1 грудня 1618 року на річницю нашого референдуму майбутнє в селі Деоліні під Москвою було підписано перемир'я. І за ним Річ Посполита, Україна фактично, повернула собі землі Чернігівщини, Новгород-Сіверщини, які відібрані були за століття до того Москвою у Великого князівства Литовського і Руського.
Тобто ці землі вони повернулися в Україну. Ну і також Смоленщина, Смоленська. Велика фортеця і потужна. Це був 14-й конфлікт. Потім Смоленська ж оця війна, друга вже, 1632-1634 роки. Запорожці там брали участь дуже активно і фактично на чолі з гетьманом Тимофієм Орендаренком, його так називали гетьманом. От. І хоча це було ще до утвердження державності Хмельниччини, але тим не менше у нього був такий титул. Принаймні так він фігурує в наших літописах. І завдяки цим запорожцям та їхньому несподіваному форсуванню Дніпра московити фактично потрапили в пастку і невдовзі капітулювали. І на знак ганьби московська армія пройшла під Шибеницею, віддала всі гармати, прапори. А що зробили московити? Спихнули всю вину на свого головнокомандувача Шейна, який, в принципі, ну, був непоганим командувачем в попередніх війнах. От, також він довго там в цих війнах був, і вони на нього спихнули вину, що це він у всьому винуватий. А цар йому пообіцяв, що він, мовляв, ну, його помилує в останній момент, що ти поклади свою голову на плаху, а цар тебе помилує, і, коротше, киданув його, от уявіть собі історію. І відрубали йому цю голову просто для того, щоб спихнути вину з царя на головнокомандувача. Ну, звичайно, це нечесно, було і неправильно, але от таке буває, траплялося. 16-й конфлікт – це після визвольної війни нашої 1648-1657 року. Головною проблемою стала що? Зрадливість Москви. Тому що ми вступали у конфлікт з Польщею і в союз з Москвою на обіцянку Москви вести війну проти Польщі і не зраджувати Україну, відповідно, в цьому. Але Москва вже через 2,5 роки після Переяславської угоди фактично пішла на зраду, перекреслила цю Переяславську угоду, підписала з поляками так зване Віленське перемир'я. І оце Віленське перемир'я якраз стосується союзу між Польщею і Московщиною. І московити сподівалися, що їхнього царя виберуть польським королем в той час. Ну, це все провалилося, але Україна побачила, наскільки Москва підступна і зрадлива. І після утвердження Виговського уже на посаді гетьмана, Москва почала проти нього інтригувати, підсилати убивць. Спеціально різноманітні інтриги, підкуповувати еліту, щоб вони, відповідно, виступили проти Виговського. Для чого це робила Москва? Вона просто хотіла видоїти всі ресурси, знищити просто Україну, багатющу країну, і видоїти з країни ресурси. От. І всіляко намагались своїх воєвод розставити в Україні для того, щоб вони саме податки збирали. І всілякими підступами проти України інтригували. І для України була дуже важка ситуація, тому що одночасно війна йде проти Польщі, проти татар, і тут Московщина ще в тил завдає. І навесні 1659 року московська армія чисельністю до 150 тисяч чоловіків, вояків, це дуже багато, 150 тисяч, розпочала окупацію Лівобережної України. І перед цим ще теж були рейди їхні. І там міста повипалювали, особливо наших, ну, там, на Чернігівщині, на Полтавщині. Міста повипалювали, страшні якісь історії там переповідали літописці, що люди своїх дітей потім розшукували. Коротше, московити їх, ну, забирали, десь вбивали, що вони там робили з ними. Коротше, ще кілька років мешканці цих містечок цивільні розшукували своїх дітей, виведених московитами. Ну, коротше, от такі от історії були дуже страшні. Там є звернення наших тодішніх воєначальників Гуляницького, Виговського, де вони це все описують дуже живописно про ці звірства московитів там. Ну і в Конотопі, нині Сумщина, зачинилися козаки Ніжинського і Чернігівського полків загальною чисельністю 4 тисячі. І от героїчна оборона тривала під проводом Григорія Гуляницького, одного з полковників, і вона скувала основні сили ворога. Тобто 4 тисячі козаків, навколо них десь близько 100 тисяч облягають їх. Ну і от облягали вони, не вистачало там ні харчів, ні води в цьому, але
фортечка невеличка, ця в Конотопі, але вона так на болоті була розташована, і відповідно це трішки рятувало ситуацію. Там якось ту воду десь брали чи бігали за тою водою. Ну, коротше, там ціла історія була. Тому що збереглися листи оцих обложених до гетьмана, де вони його просять терміново-терміново йди на підмогу. І от 28-29 червня 1659 році на річці Соснівці поблизу Конотопа козаки зайшли у тил московських військ, загатили річку, і після чого обманним відступом заманили їх туди кімноту московську і вщент розгромили агресора. І от московська кімнота, яку набрали з бояр, яка була, ну, фактично основною ударною силою, з бояр і з татар була, дві кімноти фактично в Москві. І оцю, яка з бояр, величезну кімноту, десь під 30 тисяч, було вщент винищено, московських командувачів захоплено, а решта війська, пішого війська, почало спішно втікати фактично в Москву, відступати. Ну, наші її цю рештки цього війська переслідували, але вщент його не вирубили, так мовити. От. Дуже серйозно тут допомогли під час цієї Конотопської битви татари кримські. Ну і загін поляків теж трошки був невеличкий, правда, але був. Далі. Далі от війни Петра Дорошенка з Московщиною. Це 17-й вже конфлікт. І що трапилось далі? Потім Польща і Московія уклали Андрусівське перемир'я, так само підступне, 1667 рік, за яким Україну було розділено по Дніпру. Це була віроломна зрада з боку Москви. І Московія розпоряджалася українськими землями так, нібито вони належали їй, а не увійшли в союзи з Москвою з доброї волі. На лівобережжі спалахнуло антимосковське повстання 1667-68 роках, почавшись у Переяславі, що цікаво, де за півтора десятиліття до того відбулася Переяславська рада. Місцеві козаки і міщани знищили московський гарнізон разом з воєводою в Переяславі, тому що він там якісь лютості їм творив, очі вибивав, ну коротше, якісь там звірства. І рушивши до міста Золотоноші, війська Петра Дорошенка розбили московський корпус князя Щербатова під керівництвом, захопили його в полон, звільнили від іноземних залог московицьких більшість міст і містечок Лівобережжя. Фактично лічені фортеці, в яких стояли московицькі гарнізони, там буквально 2-3 збереглися. Всі решта були повністю винищені, вигнані. Вигнані – це в кращому випадку, а на загал то винищені. І проте, занепокоєні зміцненням гетьманської влади в Україні, сусідні держави взялися нас підривати державність, і зрештою Петро Дорошенко дійшов до того, що фактично віддав Чигирин гетьману Самойловичу, і фактично зрікся булави, щоб хоч таким чином захистити Україну. Тому що, ну, в єдиній, так мовити, Україні. Чому він це зробив? Тому що, ну, турки, вони видавали укази нібито правильні, дуже міжнародні угоди підписували красиві, але не дуже їх дотримувалися, ці турки. І особливо татари їх теж не дуже слухались. Ну, коротше, виходило так, що грабувала Москва з одного боку, грабували турки і татари з іншого боку. Ну, і він віддав фактично Чигирин. Це теж було, напевно, неправильне рішення, тому що потім московити його вщент зруйнували, програли війну туркам. Цей Чигирин фактично був знищений, столичне місто. І от він сподівався, що хоча б до якоїсь української державності, яка там у Самойловича на Гетьманщині залишалась, краще, мовляв, примкнути. От. І до цього підговорювали і Сірко там. Ну, коротше, така була історія, дуже драматична. Все це завершилось тим, що московити нічим не допомогли. А в так званих чигиринських походах програли туркам фактично, і столичне місто Чигирин було знищене. А московити підписали з турками угоду, що правобережжя України залишається безлюдним. Оце так допомогли московити, перетворивши правобережжя на безлюдне. Ну, далі ми знаємо історію з Іваном Мазепою. Тобто в 1706 році, це вже 18-й воєнний конфлікт, українському гетьману стало відомо, що цар зі своїми вельможами вирішили скасувати козацтво і віддати Україну під владу свого намісника. І от планам гетьмана вибороти волю України перешкодила відсутність більшої частини козацьких військ в Україні, які воювали далеко на півночі.
Тобто козацькі війська далеко на півночі, на території України меншість козацьких військ. І московським військам після невдалого штурму вдалося зрадою захопити і ущент зруйнувати гетьманську столицю Батурин. Як захопили, ну, козаки взяли в полон, не взяли в полон, арештували зрадника потенційного, от, полковника одного, і прив'язали його просто до гармати, не стратили нічого. І він почав там інтригувати і через своїх якихось там пахалків передав московитам, як зайти в цей Батурин. І от ці московити зайшли в Батурин і винищили просто місто вщент. І от як пише про це історія русів, це наш літописний документ 18 століття. Вибили міщан усіх, не милуючи ні статі, ні віку, ні немовлят. Звичайна кара була живцем четвертувати, колисувати і на кіл садити. А далі вигадані нові види страт, які самі уяву лякали. Було спалене все місто разом із церквами. Ріка Сейм почервоніла від крові замучених градян. По ріці пливли плоти із хрестами, на яких вішали мертвих і страчених козаків. Такі ж звірства відбувалися і в багатьох інших українських містах. У Ромнах, особливо в Лебедині та в інших містах Лівобережної України. І під впливом цієї різанини на бік шведів перейшла Запорізька Січ, усе військо Запорозьке на чолі з кашовим атаманом Костем Гордієнком. І у квітні 1709 року під час карального походу московських військ на Запорізьку Січ московити вирізали все населення містечка Переволочної. Це десь пару тисяч населення повністю тотально, все до одної. З дорослими, з малими, з усіма. Тобто те саме, що в Батурині зробили і в тих містах інших. І майже тиждень Запорізьку Січ обороняла тисяча вже літніх козаків на чолі з наказним атаманом Якимом Богушем. І в частині козаків вдалося врятуватися в плавнях, але понад 200 поранених запорожців було захоплено і піддано лютим тортурам. З них живцем здирали шкуру, четвертували, саджали на палі. Їхні тіла пустили плотами униз Дніпром для остраху інших козаків. І Петро І видав указ, за яким необхідно було хапати і страчувати кожного запорожця. Ну, а ті українці, які допомагали московитам проти шведів, як пише автор історії русів, їм була нагорода така, що їх чарку горілки їм давали за кожного приведеного шведа в полон і слова «спасіба, хахльонок». Тобто така була історія по відношенню до України. 19-й конфлікт – це зрада Росією гайдамаків. Тобто постійно гайдамаки повставали проти Польщі, це не українські козаки, можна сказати, із простолюду переважно, ну, але також і запорожці серед них були. І Московщина, яка на словах допомагала, насправді дуже підступно зрадила. Це було в 1750 році, але особливо в 1768, тобто під час Коліївщини. І от Росія, яка для виду позірно розповідала про права православних, вирішила підступно розправитись з українцями. І у липні 1768 року російські війська під час переговорів по зрадницькому схопили керівників повстанців, а потім накинулись на сонний табір повстанців і видали їх Польщі. Тих, які були з території Польщі формально. Вона видала їх Польщі. І там близько 2000, витримуючи дуже неймовірні ці катування, були страчені поляками близько 2000. І, зокрема, Іван Гонта. Була історія навіть з Іваном Гонтою, така, коли записана в листах поляків самих, знайдено ці листи, де до нього якийсь польський, до цього Івана Гонти, каже, якийсь польський офіцер, який його стріг, каже: «Пане, а в тебе такий гарний пояс, дай мені пояс свій». Він каже: «Дам перед стратою». Я під час страти дам. Іван Гонта каже. А коли йому почали різати спини ці пояси, то він каже, а ну, ще перед цим, каже цьому польському офіцеру, каже: «А де ж мій пояс?» Він каже: «Як з мене спини будуть різати, то візьмеш собі одного». От, крім того, в ті ж часи приблизно, це вже може ще один конфлікт, а може в руслі того ж конфлікту, руйнування московитами Січі. Це фактично підступно напавши після спільної участі у війні з Туреччиною, де Кошовому, Куренним, всім отаманам пороздавали масу побрякушок цих орденів,
московицьких. Московицькі генерали позаписувались в курені запорожців і так далі. Все було так пафосно. Якісь найвищі ордени Російської імперії їм пороздавали, в тому числі Калнишевського. А потім підступно напали, фактично повертаючись з цієї російсько-турецької війни. Ну, коротше, у всій красі, так би мовити, підступністю. 20-й конфлікт – це війна проти України більшовиків, 17-23-й, але за великим рахунком це аж до Голодомору ця війна тривала включно. І оцей, ну, більшовики просто вигадали ультиматум на рівному місці, вислали Україні цей ультиматум і почали війну просто, бо їм треба було щось загарбати. Україна змушена була боротися одночасно на кілька фронтів, без зброї, без боєприпасів, не маючи тилу, жодної підтримки ззовні. І попри це сотні тисяч мешканців все-таки пішли воювати за вільну Україну, самовіддано, героїчно встали на цю боротьбу. Ну і практично в кожному селі в той час діє один або кілька повстанських загонів. Це взагалі унікальні масштаби партизанського руху. Незрівняно більше, ніж прорадянський партизанський рух під час Другої світової війни. Тобто наша ця повстанщина, партизанський рух часів визвольних змагань, він незрівняно більших масштабів. Тобто там в радянські часи в кожному селі, якщо був один підпільник якийсь там, який невідомо що робив, то це було багато. А в часи боротьби з цією антибільшовицькою, там в кожному селі могло, в одному селі могло бути 1000 повстанців. У великому. Потім, що було ще? Махновщина, це все. Ну, це я все групую в один конфлікт, оцей під час визвольних змагань. Боротьба української повстанської армії. Це 21-й конфлікт. Як ми знаємо, от 17 вересня нещодавно було. Дата, коли Радянський Союз на запрошення фактично Адольфа Гітлера вдерся до Західної України, Західної Білорусі. І почалися масові вбивства, репресії, депортації, які торкнулися загалом мільйонів осіб. І постала ця армія УПА. І вона постала тоді, коли цим тоталітарним країнам практично ніхто не опирався. Ні нацистській Німеччині, ні Радянському Союзу. І УПА фактично понад десятиліття протистояла одній з наймогутніших країн світу. Це відбувалося в той час, коли боролася лише частина українців, а інші народи СРСР і Європи, починаючи від східних німців і закінчуючи чехами і угорцями, аж до початку відлиги в СРСР, не наважувались на опір тоталітаризму. Повстанський рух на Західній Україні врятував фактично ці землі від голодоморів. Це дуже важливо, тому що я впевнений, якби там не було повстанського руху, якби СРСР не боявся підживлення оцих лісових загонів повстанцями, вони влаштували такий самий голодомор, як в 33-му в Україні, або як в 47-му в Бессарабії. А натомість на Західній Україні в 47-48 роках не було голодомору. Я впевнений, що це було саме завдяки Бандерівщині. І радянський режим, по суті, був не кращим за нацистський, зате був значно хитріший. І вони під баєчки про дружбу народів прикривали і геноцид, і терор, і голодомори. І от попри колосальний внесок українців у розгром фашизму, тому що, нагадаю, 7 мільйонів українців були на фронті, половина з них загинула, 2 тисячі було з них героями Радянського Союзу. До речі, двоюрідний брат мого діда теж був героєм Радянського Союзу в авіації, бомбардувальний і так далі. Їх було на всю Україну 2 тисячі чоловік. І левова частка з цих всіх героїв – це були українці, які були в Радянському Союзі. Ну, коротше, українці завжди були в радянській армії офіцерами, меншими офіцерами, старшими офіцерами. На генералів їх дуже рідко пускали коли. От. Ну, генерал-майор – це була вершина для українців. Дуже. Хоча, в принципі, під час війни було там багато і Черняхівські, і інші, ну, але після війни їх почали вичищати, щоб було поменше. І от за це все радянська влада вирішила, м'яко кажучи, подякувати українцям. І як зізнався у виступі на 20-му з'їзді КПРС,
генсек, генеральний секретар КПРС Комуністичної партії Микита Хрущов, що українці уникнули долі депортації тільки тому, що їх занадто багато і нікуди не було вислати. А то Сталін їх і їх би виселив. Як він виселив там кримських татар, чеченців, калмиків і там ще з півдесятка народів різних. Тобто хотіли нам просто знищити нашу країну, заволодіти нашими ресурсами. І це вже, власне кажучи, 21-й конфлікт, а 22-й – це той, який зараз іде. Фактично ми бачимо, що Московщина віками прагнула заволодіти ресурсами історії України, використати енергію нашого народу. Задля чого? Задля компенсування своєї відсталості. Задля того, щоб отримати, висмоктати і зробити якийсь кидок назовні. Щоб знову висмоктувати нову територію. Дуже добре видно, як Московія фактично висмоктує територію, перетворює її на таку шкурку. Це на Донбасі, де вже населення розбігається, майже розбіглося. В підприємства вивезені, якісь там мізерні, просто зарплати мізерні, які, напевно, на хліб і на молоко не вистачить. Такі платять там зарплати, а ще ціни вищі, ніж в Україні. Ну, коротше, мізер мізеру. І все для чого? Для того, щоб висмоктати ці ресурси, щоб вони не працювали на Україну, а щоб вони працювали на Росію. І отак, захоплюючи, винищуючи різні території, фактично екстенсивно розвивалася Росія. І вона, чому це відбувається? Тому що, чому так, наприклад, Китай не діє? Хоча він має зараз більше ресурсів, можливостей проводити таку політику. Тому що Китай здатен до конструктивного застосування своєї енергії. Тобто він здатен до розвитку того, який привів його, вивів його фактично з низів і привів до сучасного стану, коли вже дуже скоро китайська економіка стане найбільшою в світі. Росія цього не здатна. В силу різних причин. Я не буду казати там не хочу ніяких діагнозів ставити, але, як показала історія, Росія не здатна розвиватися. Найкращий розвиток Росії був в 19 столітті, коли вона співпрацювала із Заходом. Як тільки вона від цього Заходу, від, так би мовити, технологічному сенсі відсторонюється, все. Це Росія перетворюється на Монголію чи на Киргизію в сенсі свого суспільного, політичного, економічного розвитку. Тому Росія кидається на тих, хто слабший. Росія кидається для того, щоб пограбувати, винищити. А на Україну ще й кидається для того, щоб загарбати нашу історію. І фактично з ідеологічної точки зору. Тому що вона, по суті, вона вкрала у нас назву. В 15 столітті почала красти. А потім там до 18 століття за ці 300 років адаптувала фактично. І ми справжній господар цієї назви. І от Росія хоче кинутись на нас. Хотіла і, напевно, і досі хоче. Просто для того, щоб, ну, так би мовити, оцей справжній спадкоємець, щоб не було справжнього спадкоємця. От. Це просто біблійна історія, євангельська навіть. От. І, ну і крім того, коли ми будемо нормально жити, Москві це дуже сильно, коли, ну, так би мовити, кидається в очі. От. Подивіться, як російська пропаганда не помічає Польщу. Вона не знає, що там в тій Польщі твориться. Як не помічає країни Балтії. Вона не знає, що там в тих країнах Балтії твориться. І знати не хоче. Ніхто там президент, нічого, як там люди живуть, нічого. Тому що історія успіху цих сусідніх держав, які показують, що вони розвиваються без російського впливу значно краще, ніж з російським впливом, вони є, ну, великим подразником для Москви. І тому, до яких пір Росія, так би мовити, буде становити нам загрозу і буде намагатися нам кидатися на нашу країну? Доти, доки ми не станемо сильними. Тому що це найкраще діє на Росію. Якщо ми сильні самі, якщо ми сильні нашими союзами, зброєю, економікою, культурою і всім решта, але насамперед зброєю і армією, одразу Росії відпадає бажання, наприклад, кидатися на Китай. Кидатися навіть на НАТО. Навіть на Естонію, яка сильна союзами. Росія не кидається. Хоча в Естонії армія така, як у нас одна бригада, напевно. Тому
чим більше посилюється наша країна, тим менш агресивною буде ставати Росія по відношенню до України. Вона буде призвичаюватись до тієї нової ролі, коли фактично з одного боку в неї НАТО, а з іншого боку Китай. Ну і азійські країни зараз на півдні, які теж будуть там змінюватись серйозно. Тобто, можливо, все це переклинить Росію на розвиток, перехід від екстенсивного захоплення території на інтенсивний розвиток тієї території, яка в неї є. Ну, дивлячись на те, як Росія, особливо там периферія, особливо там Сибір, вони перетворюються на пустку, щось мені мало віриться в цей результат. Ну, якось ресурси, звичайно, вони будуть виймати звідти, але щоб розвивати свою країну без співробітництва з Заходом і без співробітництва з Китаєм, мені здається, що це недосяжне для них завдання. Тому чим сильніша наша країна, тим менше у нас проблем. Це висновок ключовий, який ми можемо зробити з всієї нашої цієї історії. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на канал і бувайте здорові. Ми переможемо обов'язково.